Ну, Борис, еще раз. Прогревом. Ну, Арик. Арик. Краб даже разогреть, как есть? Тут. Белым, помнишь, да? Нет, я дохуя. Ну, разом не купил, да? Так что, копье. Я не купил. Ну, так. Падал. Что за цель? Я падал. Я не купил. Еще не купил. В ту сторону мантерунги звичайно. Як дитю боло п'ю, а що не підпускайте, але це слабе. Ну ти що там купає п'єш тега в мінута в часі. Домініко. Є 34 секунди. Ні. Я дало. Минута. Пастера. Нема минути, мантер, минута. Мантер. Ile? Adresy? Nie, nie. Cześć.